Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами зимовий синоптикет і маю пропозицію – розглянути погодну мапу на 14 січня. Не оригінально, зате стабільно. Але спочатку пригадаємо дещо із спадку моїх попередників. Їхні прикмети послужать нам орієнтирами. 14 січня – Дення Святителя Василя Великого. Синоптики минулого помітили – ранковий туман у цей день обіцяє хороший врожай восени. Багато зірок на небі – багато ягід влітку. Якщо 14 січня – тепло і сніг, літо буде теплим і вологим. Якщо Василів день веселий, то і рік такий. Непогані настанови рекомендую. А ще у Дніпрі. Ранок без опадів, але туманний. Почнеться він за температури мінус 7 градусів і вологості 99%. Далі чекаємо снігу. Він буде сипати час від часу всю першу половину дня. Температура підніметься до 5 морозу, а далі і до 1. Атмосферний тиск у межах норми. День переважно хмарний. Марганець і Нікополь, у вас на Василя тепліше. 1-4 градуси нижче нуля. Трохи туманний ранок, притрушений сніжком. Час від часу він ітиме цілий день, але багато не нападає. Тиск атмосфери і у вас нормальний. Вологість висока, вітру майже нема. Як і сонця. Жовті води і Кривий Ріг. Четвер буде сніжним, безвітряним і хмарним. Температура повітря 1-5 градусів нижче нуля. Тиск атмосфери бігає від низького до нормального. У другій половині дня таки визначиться. Буде триматися в межах норми до кінця тижня. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. Святий Василь рівномірно розділить лантух снігу на весь день. А вистачить його і на п'ятницю, і на суботу. Запасливий. Температура повітря коливається в межах 2-6 градусів морозу, але вологість висока. Тож відчувати будемо як 5-10 нижче нуля. День переважно хмарний, з невеликими проясненнями. І саме час пригадати прикмети на День Василя. Ранковий туман у прогнозі був? Був. Тож варто сподіватися на гарний врожай. Сніг був? Був. Літо має бути з дощами і помірно тепле. А от про зірки на небі 14 січня ви мені самі потім розкажете. Згода? А мені час прощатися. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисно воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!